поїхали. Загалом, що у нас є? Є у нас циклон Юля. І була у нас надія, що цей циклон Юля десь у ямах на Сергіївці застрягне. Не застрягло. Циклон горя не наробив від слова зовсім. Тобто, що у нас є? У нас є порвані дроти, розтрощені ліхтарі мереж зовнішнього освітлення. У нас є повалені дерева і все. Людських жертв немає, значного пошкодження комунального або приватного майна теж немає. Повідомлень про те, що десь пошкодження автівки ми не маємо. Ну, наприклад, у Марганці, ви знаєте, тополя впала на автівку ДТЕК. В Одесі там все зовсім погано. У нас більш-менш. Що у нас було вчора? Вчора по патріотів України, орієнтовно це ресторан «Хутір Рибака», впало три дерева, одне на проїжджу частину, розтрощило ліхтар, обірвало дроти зовнішнього освітлення. У нас два дерева на патріотів України, район електродепо. У нас одне дерево в районі педагогічного коледжу. Це саме тому не робило освітлення. У нас два аварійних вимкнення на вулиці Богуна і в районі перехрестя проспекта Трубників і вулиці Героїв Чорнобиля. Маленька гілка на перехресті Каштанова Херсонська. Та й все. Що ми робили вчора? Вчора ми все це розгортали, прибирали на узбіччя. Тобто вивільняли трасу М-23 і вулиці. Сьогодні ми це все розпилюємо, прибираємо, тобто наводимо лад. Сьогодні буде складне завдання. Це тополя, яка зайшла в гості до мешканців будинку Шевченка 215. Тобто тополя впала на дім. Нічого такого не потрощила, але вона зараз лежить. Тобто зараз беремо кран, беремо автогідропідіймач і починаємо це підвішувати, піднімати коротненько і потрошечку розбирати. Ну і все. Власне, в такі часи ми себе досить спокійно почуваємо. Чому? На підприємстві забезпечено цілодобове чергування операторів аварійно-диспетчерської служби, і у такі періоди додатково чергує відповідальний інженерно-технічний працівник, котрий дивиться прогноз погоди, дивиться швидкість вітру і приймає рішення виводити чи не виводити додаткові потужності. Учора ночі у нас працювало три бригади. Дві бригади – це техніка і робітники, дорожні робітники, і одна бригада – це електротехнічний персонал. Ну і я вважаю, що впорались, заторів не було, траси, вулиці не перекривалися. Тобто все пройшло, можна сказати, тихо, мирно. Кому-то хочете привіт передати? У нас там. Любителі живого масива є. Да, у нас є любителі живого масива. І в принципі з ідеями, які декларують любителі живого масива, я согласен над словом повністю. Я крайне не согласен з методами, які приміняються любителями далі по тексту. Для реалізації своїх ідей.
мы не можем сказать, что вот если мы сейчас возьмем каких-то веточек и везде их по городу натыкаем, вот, то это будет хорошо. Это не будет хорошо, это будет лес, это будут джунгли, это будут хащи. Я прекрасно понимаю, почему в городе растут тополя. Потому что надо было сдавать, тополь растет быстро, объекты надо сдавать, тополей напихали, тем более, что тополя ж во всех, на всех полях вокруг Никополя применяются как ветрозащитные посадки. Соответственно, их напихали в город. Я с усмешкой читаю комментарии о том, что тополиный пух задерживает радиацию. И вот этим комментаторам я действительно передаю горячий привет. Я вас поздравляю. Это новое слово в ядерной физике. Резерфорд в гробу перевернулся. Но не будем умничать. Вопрос не в том. Вопрос в том, что каждое дерево должно быть паспортизовано. Каждое дерево должно расти там, где ему можно расти. Возьмем, например, проспект. Все знают пешеходный переход от АТБ на площади в сторону бывшего интерната школы гармонии. Скажите, безопасно там ходить пешеходом? Я вам скажу, нет. Ну, мне, например, там ездить вот точно небезопасно, потому что впритык к бордюру и к пешеходному переходу от разделительной зеленой зоны в сторону гармонии растет в ряд 4 дерева, которые пешехода закрывают от слова полностью. То есть, я не знаю, кто там может летать, но я там, например, проползаю всегда. Таких мест имеем легион. Не должны расти деревья на расстоянии меньше, чем 2 метра от бордюра. Не должны деревья нарушать подземные коммуникации. Пусть меня сейчас поправят головы ОСББ Никополя. За вот эту вот историю, когда вы стали головами ОСББ, сколько деревьев у себя внутридворовых вы уже удалили с выпусков канализаций, с канализационных колодцев и с таких вот мест? Ну, я считать не возьмусь, но я точно знаю, что их много. Если у нас есть дерево, которое где-то растет там, где оно никому не мешает, его никогда никто не трогает. Это вкратце все.